У Мукачеві прийняли програму стосовно пільгових перевезень у громадському транспорті на 2021-2023 роки. Входять сюди приміські залізничні перевезення, пільговий зв'язок та проїзд у автобусах. У загальному із бюджету виділили на ці потреби понад 37 мільйонів гривень на 3 роки, по 12,5 мільйонів на рік. Я думаю, що перед тим, як прийняти цю програму, розробники, які подавали на затвердження цю програму, повинні були конкретизувати ті чи інші деталі в програмі. Перше, чому причини збільшення цієї програми в цьому році і на послідуючі роки, тому що якщо брати і 2022 рік, і 2023, то розмір є сталий, тобто 12 мільйонів. Постає питання, як визначають суму, яку передбачають на цю програму, і як проводиться відшкодування перевізникам. У мережі розміщені аморфні цифри. Тобто жодного разу не подалася конкретна цифра, конкретна кількість людей. І як ведеться облік пасажирів взагалі. Якщо брати до уваги транспорт, який перевозить пасажирів, крім так званих зелених автобусів, де пільговики їздять за карткою Мукачівця. Я думаю, що друге питання, яке мали б програмі питання відображені, це які перевізники будуть проводити у цьому році перевезення тих пасажирів з пільгової категорії. І третє питання, не розкрито механізм контролю за використанням коштів, які будуть надходити перевізникам, які виконують функції цієї програми. Варто врахувати, що не всі пільговики, які є в Мукачівській громаді, користуються транспортом. Куди тоді йдуть кошти, передбачені для них? І як пільгові категорії обліковуються? І чи суми, заявлені на компенсації, співпадають з реальними потребами? Питання відкрите. Ні, я не користуюся. Я пішком ходжу. А чого так? Не люблю автобуси, а тим більше зараз. Я під замок, в мене діти живуть, я пішком ходжу на набережну. Я от стараюся пішком ходити. Нерідко і самим пільговикам з їхніх же слів відмовляють у проїзді, водії їх просто ігнорують і не зупиняються. Також ймовірність скористатися транспортом, за словами пенсіонерів, зменшується, якщо, на думку водія, у автобусі занадто багато пільговиків. Я не вхожу пішки, я на автобусі не хочу їздити. Якщо вийде, да, коли буває і так, що добігає пенсіонери, він новий, виїжджає і вже не зупиняється. Деколи зупиниться, ну то залежно від шофера. Мені перший раз не зупинилися. Я там на Писарєва стояв один, якраз вечором він проїхав. А так, обично я велосипедом користуюся. Бували випадки, що взагалі мені такої грязь говорили. Потім пішла тут, де їх там записують. Потім я там розказала і потім він отримав то, що положено. У мережі оприлюднювали і суми відшкодування перевізникам. До прикладу, найбільш об'ємні дані наявні за червень минулого року. Згідно із ними, за цей місяць було відшкодовано майже 900 тисяч гривень. Найбільше отримало ММКП «Мукачівпастранс», якому належать нові зелені автобуси – понад 692 тисячі гривень. Ще будучи в ті часи, коли я був начальник фінуправління, у нас був один механізм. Один, і два, і три ми контролювали, і кожен перевізник звітувався за використані кошти. Перше, звітувався за кількість перевезених пасажирів, звітувався і за ефективне використання цих коштів, і після того вони отримали ті кошти. Сьогодні можливий варіант, що є такий механізм, але він не розкритий. Тому говорити, що ми можемо використати ті чи інші кошти по цій програмі, це неможливо. Нагадаємо, що стосовно комунального транспорту, то автобуси у Мукачеві наробили чимало галасу, починаючи ще й з моменту їх закупівлі. Вже тоді у поліції озвучували суму збитків, нанесені бюджету, у майже 5 мільйонів гривень. Директор підприємства звинувачення ж відкидав. Чимало незручностей виникало і у містян. Зокрема, що стосувалося користування новим транспортом. Валідатори та оголошення зупинок не завжди працювали. Водії продовжували брати готівку за проїзд. Щодо відкритості роботи певних чиновників підприємств, зокрема, які подекуди контролюються ними, виникає чимало питань.